Сьогодні о 6:30 ранку прочани зібрались біля архікатедрального собору Тернополя. О 7:00 почалась свята літургія, а о 8:30 люди шикувались в колону, аби вирушити в дорогу. Паломники переконані, похід пішки до Марійського духовного центру – це своєрідна пожертва для Матері Божої. Кожен де у своєму намірені. Пішу просто йду вперше, ну, з намірінням за здоров'я дітей, взагалі за нашу країну, за українську мову, за те, щоб нам Матінка Божа у всьому допомагала, благословила наш народ, нашу молодь особливо. Тут така панує атмосфера, така якось такого любові, такого взаєморозуміння, один одному хочу допомогти. Вже шостий раз іду до Зарваниці, хочу подякувати Матінці Божій за все, що нам дає, за здоров'я, за дітей, за чоловіка. От і такий маю намір іти, щоб Матінка Божа допомогла нам в дальшому житті, благословила нас здоров'ям, щастям, дітей доброю долею. Хочу молитися за душі, які в чистилищі, за своїх батьків, за своїх рідних. Впродовж шляхів до Зарваниці, якими йтимуть прочани, будуть пункти надання медичної допомоги, а також встановлять намети, в яких люди зможуть отримати консультації волонтерів та мати спрагу відпочити. Разом з прочанами до Зарваниці виїхали міліція та медики. Лікар швидкої медичної допомоги Галина Колько кілька років поспіль супроводжує паломників до Зарваниці. Минулого року, каже медик, люди зверталися з такими проблемами, як підвищення, пониження артеріального тиску, шлунково-кишковими розладами, були випадки ниркових колік. Медикаменти є, так що хай люди звертаються до нас. І в Мишковичах, і в Микулинцях мають бути також такі пункти, де приймаються хворі. От, будемо радити їм, якщо важко хворі, будемо викликати на себе швидку допомогу районну, так як ми не маємо права від колони відставати і возити їх. От, будемо, чим зможемо, тим будемо зараджувати хворим. Під палючим сонцем пішки йти 2 дні. Важко, визнають прочани, проте кажуть, ця жертва виправдана. А ті, хто хоча б раз ходив у Зарваницю пішки, не приховують враження насправді незабутні. На прощу вони вирушають з надією на прощення гріхів та зцілення духовне і тілесне. Цього року всеукраїнську та молодіжну прощу у Зарваниці присвятили 120-й річниці від дня народження патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого, а також тематиці святих тайн. Найголовніше, щоб в часі цього паломництва ми, вдивляючись в приклад патріарха Йосипа Сліпого, навчилися від нього більше любити Бога, більше любити церкву, більше любити Україну. Це найкращий заповіт, який разом з Божою благодаттю патріарх сьогодні несе для усіх нас.